Суд скасував дозволи на забудову території недобудованої школи у Брюховичах. Додам, що на цій ділянці вже почали демонтовувати школу та підготовку до будівництва. Суд скасував видані містобудівні умови, а також дозвіл діям на будівельні роботи. Детальніше на цю тему ми будемо говорити із Любомиром Зубачем, заступником міського голови Львова з містобудуванням. Він є у нашій студії. Вітаю вас, добрий вечір. Та Юлією Лацик, активною жителькою Брюхович, якраз активісткою. Вона з нами на зв'язку скайпом. Пані Юлію, вітаю вас у головному за день. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Юлю, перше питання до вас, дозвольте, тому що ви одна якраз із тих, хто активно відстоював, аби на території недобудованої школи у Брюховичах на вулиці Широкій, 2, не звели нічого, ніякої висотки, ніяких будинків. Я так розумію, простою мовою. Давайте спочатку розкажемо нашим глядачам коротко, але по суті всю історію, що там відбувається. Коротко цю історію важко переповісти, але загалом ситуація була такою, що в 2020 році, в переддень закінчення повноважень, Брюховицька селищна рада віддала в безкоштовне постійне користування цю земельну ділянку на Широкій, 2, підприємство громадської організації «Асоціація інвалідів ветеранів війни». І віддала буцімто під благу ціль для їхньої статутної діяльності, реабілітація учасників АТО, ветеранів. Тобто вони мали споруджувати на цій земельній ділянці великий реабілітаційний центр. Ідея ніби хороша. Це все робилося в останні дні. Відслідкувати будь-які рішення на той час було важко. І вже коли селище перейшло під Львівську міську раду, почалися певні рухи на цій ділянці. Звичайно, ми почали глибше цікавитися. І вже, як з'ясувалося, на цій ділянці запланували насправді будувати комерційну нерухомість площею понад 49 тисяч квадратних метрів, з яких лише 500 метрів залишали під реабілітаційний центр. Це було шоком, неприємним дуже, тому що ділянка насправді дуже цінна для брюхівчан, тому що вона завжди була таким місцем, де мала бути якийсь соціальний проект. Спочатку це школу планували, пізніше, власне, реабілітаційний центр, а тут просто комерційна забудова. І окрім того, це ділянка, яка знаходиться в межах плеса Брюховицького родовища термальних вод, тому в неї надзвичайно висока рекреаційна цінність. І такий вид забудови був просто, не відповідав абсолютній цінності цієї ділянки. От. І, звичайно, що громада селищ підняла це питання, також Львівська міська рада заакцентувала, що всі оці дії з надання в користування земельної ділянки були незаконними, розпочалося ряд процесів, ми залучили прокуратуру, звернулися до суду, так само і Львівська міська рада звернулася до суду через прокуратуру. Але спір далі тривав, користувач ділянки настоював на своєму, що у нього все законно, всі документи в порядку, і, незважаючи на якісь там певні судові процеси, розпочинав будівництво на цій ділянці, і в такий спосіб навіть звів якийсь об'єкт недобудови, на який зареєстрував право власності. От. І з минулого року, щоб цей спір якось розв'язати, Львівська міська рада створила робочу групу, яка займалася цим питанням. І, власне, ми чітко на цій робочій групі говорили про те, що ми прагнемо, щоб та ділянка таки повернулася з їхнього користування у комунальну в розпорядження Львівської міської ради. І щоб надалі на цій ділянці зробити все для того, щоб там справді постав великий реабілітаційний центр, а не якась комерційна забудова, на якій просто зароблятимуть гроші. Тому що це є неправильно. Загалом, а особливо в умовах війни, коли отакі землі цінні рекреаційно віддаються безкоштовно, нібито під соціальні проекти,
Але насправді їх просто за якимись схемами використовують для бізнес-цілей, для збагачення. Зараз відбувся суд, я так розумію, всі роботи є призупинені, тобто все стоїть на паузі. Я хочу наголосити на початку цієї розмови про те, що наша редакція зверталася до громадської організації Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця», але коментувати цю ситуацію вони відмовились. Ми готові були надати ефірний час усім сторонам цієї ситуації задля об'єктивності, готові повернутися ще раз, якщо будуть представники і громадської організації, і забудовника погоджуватися на діалог. У нашій студії є також заступник міського голови Львова пан Любомир Зубач, він точно знає, про що йдеться. Розкажіть, позиція міста щодо ситуації у Брюховичах на вулиці Широкий 2 з недобудованою школою? Позиція міста чітка і зрозуміла. І я її висловив в перші місяці, коли селище Брюховичі приєдналося до Львівської громади. Дійсно, пані Юля права, фактично останній місяць перед місцевими виборами брюховицькі шумахери, як ми їх назвали, тому що темп їхньої роботи був феноменальний, вони фактично, не побоюсь цього слова, вкрали цю земельну ділянку. Тому що була списана школа як аварійна, була оформлена земля на цю громадську організацію, були видані містобудівні умови і обмеження. В подальшому вже Державна інспекція архітектури і містобудування, не міська, наголошую, видала дозвіл на будівельні роботи. Місто Львів жодного дозволу, який би якимось чином легалізував ці будівельні роботи, не видавав. І коли на початку війни, можливо, не на початку, це було осінню, там почалися певні будівельні рухи, то ми фактично, як представники Львівської міської ради, спільно з мешканцями фізично там зупиняли цю забудову. Що означає фізично? Просто фізично приїхали туди і зупинили будівельні роботи. І пояснили, що не можна переламувати мешканців і міську владу, і громаду через коліно. Тому що є питання юридичні, які треба з'ясувати. Ці роботи були зупинені, після чого почалися судові баталії, які тривають вже не один рік. І, на превеликий жаль, результату немає, тому що навіть те рішення, яке ви озвучили, це тільки перша інстанція, і рішення суду не набрало законної сили. Тобто на сьогодні є чинним дозвіл на будівельні роботи, тому там при бажанні цей забудівник міг би зайти на будівельний майданчик і почати роботи. Тому очікуємо на те, що Феміда спрацює. Але цього результату до сьогодні, на жаль, немає. А яке мав бути рішення суду, аби будівництво було призупинене? Невже скасування всіх дозволів цього недостатньо? Рішення суду, яким скасовані дозволи, містобудівні умови, воно не набрало законної сили, тому що воно буде оскаржено. Апеляція, касація. Апеляція, так. Тобто рішення судів набирає чинності тільки після розгляду в другій апеляційній інстанції. От тоді, якщо воно буде скасовано, тоді ми можемо сказати, так, питання є в юридичній площині вирішено. А що тепер? Чи спілкувалися ви із забудовником на цю тему? Так, ми спілкувалися спільно з депутатами міської ради, які піднімали це питання. Так само в нашій робочій групі були представники громади, в тому числі пані Юлія, пані Олександра. У нас була така, власне, спільна праця, пошук якогось можливого варіанту виходу з ситуації. І там при всій моїй негативній оцінці, власне, юридичного набуття цієї земельної ділянки, треба розуміти, що ті забудовники, які там зараз тим займаються, вони якби вторинні набувачі. Так? Тобто вони, принаймні, стверджують, що вони не знали, що там така є складна історія. Коли ми почали роботу в робочій групі, заради справедливості мушу сказати, що хоч не було ніякого забезпечення позову, тобто не були зупинені юридично-будівельні роботи, цей забудівник сказав, ми не будемо будувати, поки робоча група не розбереться в тому і не скаже якесь своє резюме. Тому вже рік при тому, що є дозвіл на будівельні роботи і немає заборони, там будівництво не відбувається. Це плюс.
В робочій групі ми обговорювали дуже багато різних питань. І ми, нас не була задача, скажімо так, там прийняти рішення замість правової системи, замість судових чи правоохоронних органів, тому що ми на них не можемо впливати. І на сьогодні ми не можемо знати, яке кінцеве буде рішення суду. Тому ми вирішили піти шляхом, знаєте, такого запасного варіанту. Так, якщо суд скасує ті всі документи, окей. А що робити, якщо не скасує? То що? Згідно цього, до речі, я хотів би уточнити, що цей дозвіл, який видала Державна інспекція архітектури і містобудування, то там навіть не було того, що було в містобудівних умовах. Там було фактично суцільне житло, яке названо було апартаментами, і там мало бути житло для постійного проживання. Ми сказали, що ні про яке постійне житло там мови бути не може. І, власне, після наших дебатів в робочій групі забудівник пішов, як на мене, на суттєві компроміси. І він погодився, що частину цього проєкту це буде чистий готель. Під цей готель вони подали гарантійний лист, що його буде оперувати така доволі відома в Україні, відомий в Україні готельний оператор «Рібас». Частина будуть апартаменти, але ми так само маємо там гарантійний лист, що це не будуть апартаменти для постійного проживання. Ним так само буде займатися «Рібас». Як на мене, це ключове питання, яке полягало в тому, щоб, оскільки це землі рекреації, там має бути рекреаційна функція, рекреаційно-відпочинкова. Готель, готельні апартаменти, басейн, який там має бути побудований, це, в принципі, відповідає призначенню земельної ділянки. І так само забудівник, він подав гарантійний лист про те, що в межах цього комплексу буде побудовано окремий реабілітаційний центр, вже не на 500, а на 3000 квадратних метрів. З ремонтом, з обладнанням. За кошти забудовника. За кошти забудовника. І цей реабілітаційний центр має бути переданий у комунальну власність. І це якби така умовна компенсація за те, що цю земельну ділянку в свій час було відчужено поза будь-якою оплатою, та? Тобто фактично безкоштовно, бріховичами, я маю на увазі. Тому, але ще раз наголошую, це є запасний варіант, добре, що забудівник на нього погодився. Якщо там суди ми не виграємо, а всяке може бути, хотілося б, але ми не знаємо, то тоді буде цей запасний варіант, який буде працювати, і це є, як на мене, добра страхівка, що там буде побудовано такий комплекс, який піде в плюс бріховичам, а не навпаки. Пані Юлія, ви точно чули нашу розмову. Ось цей компромісний варіант у випадку, якщо суди не буде виграно, ваші активісти обговорювали точно між собою. Що ви на нього скажете? Ну, це такий дивний компромісний варіант, тому що однією з наших умов це було зменшення величини цієї забудови, тому що 49 тисяч квадратних на цей район – це надзвичайно велике навантаження. І якщо врахувати те, що це будівництво відбувається без розробленого детального плану, документу, який би дав можливість місцевим мешканцям, зокрема тим, які межують з цією ділянкою, вплинути на параметри цієї забудови, захистити своє право на комфортне проживання, цього права у них забрали. Наприклад, це моя рідна вулиця дитинства, і для мене це є великою проблемою. Я щодня проїжджаю і розумію, який колапс нас чекає за років 5-10, коли це все ведеться в експлуатацію. І другий момент, мені досить цікаво почути позицію Львівської міської ради станом на сьогодні після цього рішення, оскільки міська рада є одним з відповідачів по цій справі, чи міська рада не збирається визнати цей позов, адже рішення дуже правильне. І практично воно є і юридично правильне, і морально правильне. Чи міська рада не планує визнати цей позов, чи планує все-таки подавати апеляцію? Пане Любомире, це до вас питання. Міська рада точно не буде подавати апеляцію. Міська рада протягом всіх етапів судових процесів чітко займала позицію про те, що всі рішення Бруховицької селищної ради і його виконавчого комітету ми вважаємо такими, що я не хочу робити висновків, але ми якби там вважаємо, що вони такі, які можна вважати як незаконні.
Так, і цю позицію ми постійно тривали, підтримували. Мало того, там в певних судових процесах Львівська міська рада є позивачем. Але ще раз наголошую, ми позицію тримаємо, але ми не знаємо, яке буде кінцеве рішення. Тому я думаю, що сподіваюся, що воно буде там правильне. Але якщо ні, якщо воно буде інше, то ми маємо цей запасний варіант, який нас убезпечить від того, щоб там не було збудовано от просто ті всі квадратні метри, але як постійне житло. Тому що оце навантаження, про яке говорять мешканці Брюхович, воно буде тоді дуже суттєво збільшено, коли там на постійній основі буде додатково проживати велика кількість людей. Тому що вони будуть там постійно мігрувати до Львова, назад. Тобто це дійсно є навантаження. Якщо це буде готельний комплекс для тимчасового проживання, для відпочинку, то це зовсім інший формат. І це самі мешканці завжди наголошували на тому, що Брюховичі – це є рекреаційна перлина львівської громади. І ми з цим абсолютно погоджуємося. І саме такий фокус, власне, в містобудівній політиці обрали для себе. Пані Юля, у нас буквально хвилинка до завершення цього ефіру. Нам 15 хвилин точно вийшло замало, і ми обов'язково повернемося ще до цієї дискусії. Але ваша ремарка, що найголовніше є для жителів Брюховича, що мають почути, як і забудовники, так і міська рада, так і врешті-решт суд? Головна позиція брюхівчан – це повернення цієї ділянки в комунальну власність. І в перспективі, навіть якщо будувати там, то об'єкт значно меншого масштабу і виключно рекреаційного призначення. Зазначу лише одне, що незважаючи на те, якої концепції буде цей об'єкт, чи готель, чи житлова забудова, його величина ні на метр не змінилася. І в містобудівних умовах нічого за цей період не змінилося. Тому оцей гарантійний лист, який нібито надали представники забудовника і загалом оці рекомендації робочої групи, як на мене, вони абсолютно не захищають інтересів мешканців, радше більше забудовника. 30 секунд, пане Любомире, ви сказали, що у вас є реакція. Мусимо завершувати. Ми всі хочемо справедливості, ми всі перфекціоністи, так? Але не все залежить від нас. Наприклад, той самий дозвіл – це є державна інспекція. І їхня позиція, ми не можемо на неї впливати. Тому, ще раз кажу, спільно з мешканцями ми відстоювали і будемо відстоювати. Але якщо раптом рішення судів буде не на нашу користь, ми маємо варіант, компромісний, запасний, яким чином ця забудова буде не такою шкідливою, як це в свій час хотіла зробити Брюховицька селищна рада. Ця забудова буде відповідати рекреаційній функції землі. Готель – це є добре. Дякую за цю розмову. Ми обов'язково до цієї дискусії повернемось. У нашій студії був Любомир Зубач, заступник міського голови Львова з містобудування, та Юлія Лацик, активна жителька Брюхович. Говорили ми про скасування дозволів на забудову території недобудованої школи, що у Брюховичі.